Попільнянський стрілець. Так назвали Анатолія Захаренка, якому оголосили підозру у вбивстві 7 людей. Подія сталася у травні 2020 року. Тоді учасники АТО приїхали на риболовлю у село Новоселиця до ставка, орендарем якого був Захаренко. Закінчилося усе стріляниною. Обвинувачений заявляє, що використав зброю з метою самозахисту. Справа тягнеться уже 4 роки. Минулоріч у липні Захаренку призначили запобіжний захід цілодобовий домашній арешт. У листопаді ж знову полегшили покарання до нічного домашнього арешту. На судовому засіданні 12 вересня прокурор Валерій Сахадін подав клопотання про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою через кримінальне провадження, яке внесли у ЄРДР напередодні. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України. Такі відомості були внесені за результатами розгляду заяви громадянки, мешканки населеного пункту, в якому проживає обвинувачений Захаренко, Риндич Наталії Григорівни, про погрози її вбивства. Наталію Риндич запросили до судового залу як свідка. Жінка розповіла, що 2 вересня вона їхала на велосипеді разом зі своїм собакою повз будинок Анатолія Захаренка та почула від обвинуваченого наступні слова. Він сказав: «Прив'яжи свою собаку, бо вб'ю собаку і тебе». Це його конкретні слова. Скажіть, будь ласка, як ви цей день сприйняли слова Захаренка відносно вас? Було страшно. Якось зразу не так, а потім, значить, не осознала, а потім, коли вже дійшло, то мені стало страшно. Захист обвинуваченого висловився проти підтримання клопотання про зміну запобіжного заходу для Анатолія Захаренка. Є заява про завідомо неправдиві покази, і у даному випадку статус Риндич і статус Захаренка на момент подачі клопотання був однаковий. Той і той був свідком в зазначеному кримінальному провадженні. Тому вимагати по відношенню до свідка застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою – це є питання здійснення тиску на нього як в цьому провадженні, так і в тому провадженні, що буде. Сторона захисту в особі адвоката Вороника в інтересах обвинуваченого Захаренка скерувала до цієї самої поліції є заяву про вчинення злочину і вважає, що в діях свідка Риндич є ознаки кримінального правопорушення, передбачено статтею 383 Кримінального кодексу України, а саме те, що вона дає неправдиві показання, тому що вони суд прошу відмовити в повному обсязі стороні обвинувачення в зв'язку з необґрунтованістю і безпідставністю. Дякую. За результатами розгляду клопотання прокурора суд не задовільнив його. Попільнянський стрілець продовжує залишатися вдома під нічним домашнім арештом. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.